дещо змінили алгоритм дій. Тобто ми сьогодні залучаємо і наші регіональні центри, це опорні наші заклади, також районні лікарні, екстрену медичну допомогу для того, щоб максимально зменшити навантаження саме на роботу лікарні швидкої допомоги. Тому відпрацьований новий алгоритм дій, який дає можливість, скажімо так, надавати, проводити відповідні обстеження і надавати медичну допомогу нашим пацієнтам. Крім цього, заклади охорони здоров'я, ми рекомендуємо сьогодні зменшити прийом планову госпіталізацію хворих. Ми рекомендуємо також сьогодні обмежити кількість людей, які планово приймаються в поліклінічних закладах, у вузьких спеціалістів. Крім цього, ми сьогодні пропонуємо, ми розглядаємо різний напрямок розвитку подій, і ми сьогодні розглядаємо можливість всіх лікувальних закладів провести перепрофілізацію, щоб надати відповідну допомогу саме з хворим коронавірусним, гострим коронавірусним синдромом, чи захворюванням.